Безперервно військові можуть знаходитися у зоні бойових дій 30-45 днів без суттєвої шкоди для психічного здоров'я. Про це каже психіатр Людмила Юр'єва. Вже зараз спеціаліст має пацієнтів, які повернулися із зони проведення АТО. На її думку, в Україні мають створити спеццентри, на базі яких воїни отримуватимуть психічну реабілітацію протягом 6-9 місяців. Зараз їх можуть забезпечити лише тритижневим перебуванням у психіатричних лікарнях. Крім того, не всі хочуть звертатися до фахівців. Тут психіатр каже, що має спрацювати напір друзів та родичів. Адже без реабілітації людина, яка пережила бойові дії, смерті побратимів, може не знайти себе у мирному житті. Когда я ночью, дочь маленькая плакала в кроватке, я подошел, я готов был ее убить. Я тогда понял, что со мной происходит что-то неладное. То есть он осознал, но таких людей очень мало. Должны быть центры. Далекие от психиатрической больницы, они не должны ассоциироваться с психиатрической больницей. Скорее всего, вот сейчас планируется при военных госпиталях это сделать. Там должна быть в обязательном порядке, ну, естественно, по желанию, конечно. Осмотр или беседа. Беседа психолога. Если он захочет более подробно узнать о своем состоянии, психолог может продолжить.